вітаю. Києві 20. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Білашева. А тепер спецслужби. Замовників убивства Катерини Гандзюк шукатиме не поліція, а СБУ. Чи знайдуть? Омріяне крісло за партійну посаду Ангели Меркель змагатимуться 12 кандидатів. У кого найбільше шансів? Виховання холодом. У дитсадку Дніпра діти хворіють через відсутність опалення. Хто відповість? Щоб пам'ятали, увесь Лондон розквітнув червоними маками. Кого згадують? Зменшення тарифів, затвердження податкового кодексу та законопроекти про розмінування територій. Народні депутати повертаються до роботи після двотижневої перерви. За що голосуватимуть цього тижня, розкаже Ксенія Барвіненко. Смерть активістки Катерини Гандзюк стала основною темою обговорення в парламенті. Всі фракції єдині – негайно розслідувати вбивство Катерини. На сьогодні розслідуються два уголовних діла об убийстві Катерини Гандзюк. В рамках діла, яке ведеться національною поліцією, задержано п'ятеро виконавців, організатор даного преступления, по которому є обоснованное мнение считать, що це було зроблено ими. Чотири чоловіка здали організатора. Поліція розкрила дане преступление в части організаторів і виконавців. Тот чоловік, який обливав її кислотою, бывший воїн АТО, знаходиться під СІЗО. До парламенту прийшли колеги Катерини Гандзюк. Стверджують, вели самостійне розслідування і знають імена всіх причетних до трагедії. Тому вимагають створення тимчасової слідчої комісії у Верховній Раді. Я хочу, щоб влада чула. Ми знаємо ланки, і ми обов'язково зробимо так, що люди будуть про це знати. Ми би хотіли, щоб всі розуміли, що її вбили. Вона не пережила напад, який стався на неї понад 3 місяці тому. В парламенті активістів підтримали, в «Батьківщині» закликали поставити це питання першим на порядку денному. Пане голово, я звертаюся до вас. Ваші компетенції зараз на цій погоджувальній раді вирішити питання, що ми першим розглядаємо завтра питання про створення тимчасової слідчої комісії. І я закликаю всіх лідерів фракцій, якщо це не буде перше питання поставлене і проголосоване, ми не за що більше не голосуємо. Ми наполягаємо, щоб після питання створення тимчасової слідчої комісії по вбивству Катерини Гандзюк зразу була проголосована постанова про негайне скасування підвищення ціни на газ і введення мораторію. Про необхідність зменшення тарифів говорили і радикали. Кажуть, люди не зможуть сплачувати такі ціни за газ. Ми пропонуємо іншу альтернативу. Абсолютно чіткий план дій, який дасть можливість відновити стабільність в країні, дати перспективу для країни, знизити ціни на газ, на комуналку, на ліки, на продукти харчування першої необхідності, щоб люди мали можливість не раз у рік бачити м'ясо, а хоча б щотижня їсти борщ з м'ясом. В опозиції намагались привернути увагу до незаконного видобутку бурштину в країні. За словами лідера опозиційного блоку Юрія Бойка, від легалізації видобутку сонячного каміння держава отримає мільярди. Це називається одне з облич корупції в нашій країні. Це місце незаконного видобутку бурштину, яке зняли з гвинтокрила на півночі Житомирської області. І таких місць у нас в країні 5 тисяч гектарів. Коли уряд каже, що немає грошей в бюджеті, от на таких містах видобувається бурштину незаконно на 300 мільйонів доларів на рік. І якщо взяти, припинити контрабанду лісу на 400 мільйонів євро і легалізувати, зробити законним видобуток бурштину, щоб гроші йшли в бюджет, а не правоохоронцям на хабарі і на рекультивацію землі, то ми отримуємо майже мільярд доларів, які сьогодні уряд їздить по Європах і шукає в якості кредитів. І цього мільярду вистачить на виплату і чорнобильцям, і інвалідам, і військовим пенсіонерам. Про доходи і видатки говорили і в коаліції. Народний фронт наполягає в першу чергу затвердити Держбюджет 2019. Мусимо вчасно ухвалити Держбюджет. Далі треба остаточно ухвалити закон про державну мову.
Потім незворотне зміцнення енергетичної незалежності України. Далі маємо ухвалити законопроекти, які необхідні для імплементації закону про нацбезпеку. Це наш рух в НАТО. А наступні кроки – ухвалення і виконання плану вступу України в НАТО. А в ББП хочуть побачити на голосуванні законопроект про свободу пересування та вільний вибір місця проживання в Україні. Просимо поставити у вівторок для включення до порядку денного сесії законопроект про свободу пересування та вільний вибір місця проживання в Україні. Реєстраційний номер 9218. Крім цього, фракція партії «Блок Петра Порошенка» погоджується і підтримує ідею розгляду блоку аграрних питань для стимулювання розвитку галузі сільського господарства. Проте розпочати роботу нардепи мають з іншого – законопроєктів про розмінування. Це є 4 закони, які готували вже більше року в Верховній Раді України. І я впевнений, що ми зможемо спільно нарешті прийняти цей закон і розпочати процес розмінування окупованих територій. І якщо буде підготовлено комітетом зміни до Податкового кодексу України, є пропозиція від уряду, щоб в четвер ми змогли розглянути зміни до Податкового кодексу. І це буде одне з важливих питань підготовки до прийняття бюджету. Втім, порядок денний може суттєво змінитись, адже частина нардепів висунули ультиматум. Якщо першим питанням парламент не проголосує створення тимчасової слідчої комісії у справі Гандзюк, блокуватимуть трибуну. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Юрій Романюк. Подробиці телеканал «Інтер». На запитання, хто замовив Катерину Гандзюк, відповідь шукатиме СБУ. Поліція передала спецслужбам справу про вбивство херсонської активістки. На якому етапі перебуває розслідування, у матеріалі Лариси Зубенко. Національній поліції повідомляють, справу щодо вбивства Катерини Гандзюк сьогодні передали до Служби безпеки України. За 3 місяці, поки активістка лежала в лікарні, провели ряд експертиз та обшуків. Мова йде про вчинення вбивства організованою групою на замовлення, а також особливо жорстоким способом. Як свідки опитано 367 чоловік, власне, призначено 21 судову експертизу, проведено 9 обшуків. Так само проведено 4 слідчих експерименти, так само проведено 26 оглядів. Якщо зазначити про 100 негласних слідчих розшукових дій, які проводилися відносно 31 особи. Зі свого боку, СБУ веде ще одне розслідування щодо замовників нападу. Тепер 2 справи мають об'єднати в одну. Слідчі Нацполіції встановили 5 підозрюваних. Їх винуватість має з'ясувати суд. Їхня вина обґрунтовано доведена. Відтак, за наслідком цього судом прийняті відповідні рішення, які стосуються, в тому числі, обмеження їх можливості пересування, а також на підставі зібраних матеріалів, їм повідомлено про підозру у вчиненні злочинів. Свої співчуття з приводу смерті Катерини Гандзюк висловив і в Європі. Офіційний представник Єврокомісії Карлос де Гордехуела під час брифінгу в Брюсселі зазначив, що українські правоохоронці мають докласти максимум зусиль, аби покарати винних. Нагадаємо, що Катерину Гандзюк облили концентрованою сірчаною кислотою 31 липня цього року. Жінці пошкодило очі та 40% тіла. За цей час активістка перенесла 11 операцій. Вчора вона померла. За попередньою інформацією, у неї відірвався тромб. В день смерті по всій Україні пройшли акції жалоби. Лариса Зубенко, Павло Лисенко. Подробиці телеканал «Інтер». На Донбасі сьогодні 5 обстрілів. Ворог бив переважно із гранатометів та кулеметів. Українським військовим доводилося відкривати вогонь у відповідь. Гарячі точки – це Павлополь, Гнутове і Красногорівка. Більше подробиць у матеріалі. Цю ділянку дороги треба перебігати дуже швидко. З тієї сторони буквально вчора працював снайпер, турбує весь час наших бійців, тому треба прискорюватися. Снайпери, найімовірніше із регулярних російських військ, працюють так званими двійками. За тактикою один стріляє, а коли хтось із бійців піднімається з траншеї на подавлення снайперського вогню, то стає мішенню для другого ворожого снайпера. Нам снайпер, 97, прийом. Але, звісно, дохід там не дуже було. Далі снайперський вогонь прикривають із кулеметів. Коли ж черговий ворожий задум розгадано, бійці ЗСУ подавляють противника із стрілецької зброї. Уже не сила терпіти. Надходить наказ командування. Це кирпичний завод. Це тут, де знаходиться їхній, ну, типу, коректировщик, наблюдатель. Ну, як-то так. Ну, періодично оттуда теж вони біля вогонь, зараз поки не ведуть. А снайпер?
Снайпер бьет ниже, ниже завода. ВГС, мабуть, работав з 10 до 14 години і періодично по 3-4 вога прилітало до нас вчора. Ми копаємо наші окопи для того, щоб було легше пересуватися в той час, коли зараз листя спало і зараз буде сніг, і буде видно наше пересування дуже явно противнику. І зараз почали копати окопи. Противник бачить це і тому обстрілює з АГСу постійно наше місце, де ми проводимо свої роботи інженерні. Зокрема, окупанти так провокують у присутності груп журналістів з тієї сторони, нібито агресивні дії об'єднаних сил ЗСУ. Зараз вони виходять ДРГ-групами, але не такими великими для прориву, а більш для провокацій. Траншеї, які вони прокопали, десь вони вище людського зросту. І тому вони можуть підійти надзвичайно близько. Але роблять це з метою просто провокативного вогню. Вони піднімають автомати над головою і стріляють невлучно, неприцільно, а так, аби тільки відкрити по нас вогонь. Вони хочуть нас витягнути, щоб ми там вдарили по Старомихайлівці, щоб ми були винуваті. Так от вони це роблять. Провокації. Виходити з позицій в районі Мар'їнки-Красногорівки доводиться обережно та не гаючи часу. Побіжали, побіжали, побіжали. Геннадій Вівденко, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк. Подробиці телеканал Інтер з Донецької області. Доба до виборів. У США завтра пройде голосування, яке може докорінно змінити політику країни. Фінальні дні принесли і скандали, і сюрпризи. Мій колега Дмитро Анопченко стежить за всім, що відбувається. Суперечок і конфліктів за цей час було безліч, але найгучніші скандали, як виявилося, приберегли якраз до вихідних. Співачка Ріана заборонила президенту використовувати свої пісні на передвиборчих мітингах. І навряд чи її фанати після такого голосуватимуть за республіканців. У Джорджії влада заявила про віртуальну атаку на виборчу систему штату. Винними назвали демократів, які таким чином нібито намагалися схитрувати. Сам Трамп теж накинувся на противників зі звинуваченнями. Заявив, у Індіані демократи взагалі хотіли вкрасти вибори, використовуючи агітацію у Фейсбуці. Мовляв, чим це від дій Москви відрізняється? Політичні експерти кажуть, Дональд Трамп зараз використовує свій улюблений принцип. Чим більше шуму, тим краще. Вважаючи, що кожен новий скандал лише мобілізує виборців. Тут все впирається в особисте ставлення. Половина країни за Трампа, половина проти. Не знаю нікого, кому було б все одно. Тож ці вибори, хоч імені президента і немає в бюлетенях, насправді референдум про довіру до нього. Але доля виборів вирішується зовсім не у Вашингтоні. Столиця, згідно правил, взагалі не голосує. А в таких штатах, як Флорида, так званих swing states, де ніколи не знаєш, кого підтримують, де настрої змінюються від кампанії до кампанії, а розрив між кандидатами, що в Конгрес, що на посаду губернатора або президента, найчастіше всього 1%. Ось чому і Дональд Трамп двічі за останній тиждень до Флориди приїжджав, і Барак Обама навідувався. Екс-президент не так часто з'являється на публіці, але зараз щосила намагається особисто переконати виборців. Ви просто зобов'язані проголосувати на найважливіших виборах нашого життя. Це набагато важливіше, ніж в минулі роки, тому що Америка зараз на роздоріжжі. І питання в тому, якою країною ми станемо. Обама нітрохи не перебільшує. Якщо його соратникам вдасться отримати більшість хоча б в одній палаті Конгресу, а багато хто прогнозує саме такий результат голосування, вони зможуть блокувати будь-які ініціативи Білого Дому та виснажувати команду Трампа нескінченними слуханнями в парламентських комітетах. Чи станеться так? За день до виборів соціологи впевнені у цьому. Ресурс 538, який з 2008 року точніше за інших прогнозує результати всіх американських виборів, опублікував свіжу статистику. Вважає шанси, що республіканці утримують контроль над обома палатами Конгресу мінімальними і прогнозує перемогу противників Трампа в Палаті представників. Втім, не варто забувати, всього 2 роки тому під час президентських перегонів соціологи однозначно пророкували перемогу Хіларі і помилилися. Тож Дональд Трамп цілком серйозно сподівається, що вони помиляться і цього разу. Вже зараз зрозуміло, що явка виборців завтра буде рекордною, і біля дільниць вишикуються величезні черги. Але ніч підрахунку голосів для обох штабів стане дуже нервовою. Адже якщо мова йде про Трампа, прогнози, що скажуть виборці, робити все складніше і складніше. І попри дані всіх соціологічних опитувань, все вирішить завтрашній день. З Флориди Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».
Політична дюжина про своє бажання очолити Християнсько-демократичний союз вже заявили 12 німецьких політиків. Наразі партією керує Ангела Меркель, яка нещодавно оголосила про намір звільнити посаду вже у грудні. Чому її крісло так приваблює політиків і в кого є реальні шанси його посісти, розкаже Тетяна Логунова. 12 кандидатів на одне місце. Християнські демократи вже розпочали боротьбу за посаду голови партії, яку нині обіймає Ангела Меркель. Це крісло – ласий шматочок, адже новий очільник політсили поведе християнських демократів і на парламентські вибори. А отже, матиме неабиякі шанси стати наступним канцлером країни. До партійного з'їзду у грудні ще більше місяця. Кандидати навперебій висувають свої кандидатури. Після довгих років безальтернативного лідерства Ангели Меркель партія насолоджується розмаїттям вибору. Процес обговорення, який нас чекає в наступні дні й тижні, це великий шанс. Партія живе і ми готові відкрито дискутувати один з одним. У нас багато кандидатів, а отже є різні думки. Це демократія в дії. І ХДС показує, що може оновлюватися, навіть перебуваючи при владі. Втім, реальні шанси очолити ХДС є лише у трьох політиків. Прибічники Ангели Меркель в рядах партії вже заявили, підтримують протеже канцлера генсека ХДС Аннегрет Крамп-Каренбауер. Критики Меркель готові зробити ставку на міністра охорони здоров'я Єнса Шпана і колишнього очільника фракції ХДС-ХСС у парламенті Фрідріха Мерца. Втім, з Мерцем у канцлера найгірші стосунки. Свого часу саме Меркель вижила його з великої політики. Але тепер намагається про це не згадувати. З паном Мерцем ми часто обмінювалися думками, як політики. І коли ми працювали разом, завжди знаходили компроміси. Звісно, ми часто мали різні думки з того чи іншого приводу, але бути з кимось завжди однодумцем – це велика рідкість. Тож я думаю, що зможу працювати з паном Мерцем так само, як і з іншими кандидатами на посаду лідера партії. А ще Ангела Меркель пообіцяла особисто не агітувати за жодного з кандидатів, щоб у всіх були рівні шанси стати її наступником чи наступницею. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Офіційно працевлаштованих в Україні за останній місяць побільшало на 23%. Такі дані озвучив прем'єр Володимир Гройсман на урядовій нараді. Голова уряду наголосив, цифри доводять, що боротьба із тіньовим бізнесом ефективна. Він доручив чиновникам скоординувати роботу держструктур, аби звести частку нелегального ринку праці до мінімуму. Наше головне завдання сьогодні – не штрафувати бізнес, а зробити так, щоб ті люди, які працюють, щоб вони отримали легальну заробітну плату. Це дасть їм можливість отримати право виходу на пенсію, отримати нормальну достойну пенсію. І те, що ми маємо фактично на 150 тисяч людей, зареєстрованих більше вже, в жовтні місяці, тільки з 5 жовтня, коли ми посилили заход, говорить про те, що резерви там є достатньо серйозні. І наше завдання сьогодні – захистити кожну працюючу людину. Під Верховною Радою мітингували фармацевти. Їх лякає один із законопроєктів. Люди побоюються, що після його ухвалення більшість аптек в Україні закриють. А це означає масові звільнення та тиск на бізнес. Деталі у нашому сюжеті. Під Верховною Радою 150 фармацевтів. Люди мітингують через ініціативу народних обранців. Дипломовані провізори бояться залишитися без роботи, адже депутати планують скоротити кількість аптек по всій країні. Хоча, на думку частини народних обранців, вони збираються ліквідувати монополію на аптечному ринку. Ми сьогодні зібралися, щоб висказатися проти прийняття законопроекту 8591, який знаходиться на розгляді Верховної Ради. Законопроект 8591 є абсолютно антириночним. Він ставить під загрозу всю аптечну отрасль. Після прийняття даного закону масово закриються аптеки. Після прийняття законопроекту без роботи можуть залишитися більше 40 тисяч дипломованих фармацевтів, кажуть у профільній асоціації. Нардепи пропонують, щоб в одному регіоні одна компанія могла відкрити не більше 8 аптек. Аптечні мережі їх зовсім хочуть заборонити. Депутати вважають, що монополісти штучно підвищують ціни на ліки. Однак самі власники аптек і фармацевти запевняють, закриття аптек якраз і призведе до здорожчання ліків. Сьогодні на території України діє
значна кількість аптечних закладів, що конкурують між собою, в тому числі шляхом встановлення кращої цінової пропозиції для пацієнта. Середня роздрібна оцінка на ліки становить 19% по Україні і постійно знижується. За відсутності конкуренції в найближчому радіусі аптечний заклад зможе маніпулювати ціною, збільшуючи її в рази. Фармацевтичний бізнес соціально важливий, наголошують в аптечній професійній організації. А новий закон встановить додаткові бар'єри для доступу до ліків людям літнього віку і мешканцям віддалених сіл. Для этого надо встречаться и создавать, вырабатывать правильный закон, который будет регулировать всю цепочку от производителя до аптеки и конечного потребителя. Мы давали такого рода предложения, но пока не были услышаны. Идет непонятное какое-то давление и проталкивание закона, который направлен не на создание и реформирование, а просто на разрушение с непонятными последствиями. Власники аптек прогнозуют, цей закон спричинить новый перерозподіл аптечного рынка. На сегодняшний день можно искать разные пути регулирования фармацевтического рынка. Но, как минимум, давайте оставаться в рамках украинского законодательства. Крім того, заснування аптек планують дозволити лише людям з фармацевтичною освітою. Це дискримінаційна норма, вважають експерти. Хоча нардепи планують надати підприємцям один рік перехідного періоду. Проте, щоб отримати диплом фармацевта, потрібно 5 років навчатися у виші. У меня просто вопрос к народным депутатам. Зачем они это все делают и к чему это все это приведет? На сегодняшний день мы просто понимаем, что нам стоит себя снять наши белые халаты, так как мы можем лишиться наших рабочих мест. Власники аптечних мереж готові сісти за круглий стіл з нардепами, аби обговорити реформування галузі. Ірина Розова, Наталія Шумакова, Даніель Косаковський. Подробиці телеканал «Інтер». Уже майже місяць шахтарі на Донбасі вимагають погасити борги за попередні 3 роки. На глибині 5 кілометра вони облаштували штаб. Там цілодобово перебувають 15 працівників. Мітингують не лише гірники. Містяни щодня перекривають дороги у центрі Лисичанська. А щоб у парламенті побачили, у яких умовах доводиться працювати шахтарям, нардеп Сергій Каплін приніс до ради робоче взуття гірників. Це капці, так? Це взуття, в якому вони там знаходяться, коли знімають чоботи. Воно виготовлене з резини, яка відрізана від якихось там шматків з зіпсованого обладнання, з транспортерних лент. Подивіться, щось виготовлене із пляшок, із-під 2-літрових пляшок, із-під води. Ну, ситуація справді жахлива. Нам вдалося добитися, щоб Кабінет міністрів України на своєму засіданні передбачив шахтарям 300 мільйонів гривень для погашення заборгованості. У Луцьку стріляли посеред білого дня. Одна людина загинула, 2 поранено. Постраждали місцевий підприємець та кримінальний авторитет Аслан. Обидва у лікарні і їхньому життю нічого не загрожує. За попередніми даними, 2 групи чоловіків зустрілися у кафе з'ясувати стосунки. Ймовірно, домовитися не вдалося, тож почалася бійка, а потім і стрілянина. З місця подій усі учасники конфлікту зникли на машинах, на яких і приїхали. Лишилася лише чорна БМВ на євробляхах. У місті оголосили план сирена. 2 групи між собою, устроїли, ну, як ми вважаємо, бандитські розбірки. Тобто, поки що це як одна із основних версій. Можливо, щось було інше, але це вже будемо встановлювати по ходу. Розбір відбувався десь між особами близько до 15 чоловік. Порушено кримінальне провадження за даним фактом. Порушено по замаху на вбивство 2 і більше осіб, по факту вбивства особи і по факту хуліганства. Українцям варто готуватися до нових захмарних платіжок. Комунальники вже почали перегляд цін на опалення та гарячу воду. Перші розрахунки з'явилися на офіційних сайтах регіональних теплоенерго. Подорожчання може бути істотнішим, ніж прогнозував міністр соцполітики. Андрій Рева, нагадаю, говорив про зростання тарифів на 16%. Проте у Житомирі розцінки можуть зрости на 17%, а в Івано-Франківську – на 22,5%. За прогнозами експертів енергоринку, ще дорожчим опалення буде у невеликих містах.
У Дніпрі у дитячому садку в групах при нормі 19 градусів тепла стовпчик термометра не піднімається вище 11. Діти сплять одягнені у теплі речі, кімнати обігрівають електроприборами, а чиновники годують обіцянками. Продовжать мої колеги. До дитячого садка номер 14 сьогодні не прийшло два десятки вихованців. Хтось захворів, а когось батьки залишили вдома. У групах холодніше, аніж на вулиці. Стовпчики термометра показують 11 градусів. Малеча закутана з ніг до голови. У спальнях увімкнули обігрівачі. Невозможно, наприклад, на дневний сон роздіти дитину і положити його як слідує спати. А от на прошлой неділі мені дитина прийшов і сказав: «Мама, мені в кроватку положили сніг». Було так холодно, що я думала, що в мене в кроватці сніг. У Дніпрі опалювальний сезон розпочався ще 22 жовтня. Відтоді батькам обіцяють, тепло з'явиться з дня на день. Керівництво закладу виправдовується, систему давно підготували, однак увімкнути не можуть. Немає лічильника і регулятора подачі газу. Та після того, як батьки почали скаржитися, до дитсадка навідалися газовики. Все це опломбировано представниками Дніпрогазу, чекається приказ о запуску котельні. Все це вважені хвилини, скажімо так, ну полчаса. Знімається блін, додає, подається газ на котельню і тепло в котельню. Хто має дати наказ про запуск, невідомо. Фірма, яка здійснювала реконструкцію котельні, на баланс міста її не передала. Тож, якщо зараз у теплопункт почне надходити газ, платити за нього доведеться йому, каже директор. Котельна потребує газ, який, за який хтось должен розраховуватися, не підрядна організація. Я ще раз вам розказав, що в чому питання. Якщо якісь інші питання, то, будь ласка, департаментом. Вони вам все роз'яснять. Контролювати готовність до опалювального сезону закладів соціальної сфери зобов'язані міські чиновники. А от чому вони цього не зробили, дізнатися нам не вдалося. У міськраді коментувати ситуацію відмовилися. Олена Мандалюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпро. Два місяці без уроків. У сільській школі на Волині досі не розпочався навчальний рік. Дітей до школи не пускають батьки. Натомість усі разом вони ходять на акції протесту. Одна із таких відбулася сьогодні. Чого вимагають, про це у наступному сюжеті. Міжнародна траса Київ-Коваль є годин. Сюди за 20 кілометрів приїхали жителі села Стобухівка. Учень 7 класу Олександр Мороз тут разом із братом і татом. Від початку навчального року він ще жодного дня не був на уроках. Стара школа аварійна, а нову ніяк не почнуть будувати. Хоч щоб була затишна, тепло було, і щоб ходили всі в одну зміну рано, щоб спортзал був великий, можна було грати в футбол. Діти в школі йдуть вже 2 місяці. Нас ніхто не чує. Ми приїхали, щоб нас почула влада. Люди ще влітку попереджали чиновників про те, що не пускатимуть дітей до навчального закладу. Ніхто не враховує те, що ситуація така, що немає куди йти. Того, що на сьогоднішній день опалення відсутнє в школі, буде зима, буде мороз, туалет відсутній у школі, криша протікає. Жителі Стобухівки від обіцянок чиновників стомилися. Кажуть, їх уже навіть почали залякувати. Визивають мене в суд, батька, який не виконує батьківських обов'язків, що дітей не вчу і так далі. Визивали раз в суд, суд перенесли на 6 листопада. Завтра їдемо в суд, і всі батьки їдуть в суд. Може бути 100 батьків, може бути більше батьків. Селяни висунули ультиматум чиновникам – або тендер на будівництво школи, або блокада траси. Ми приїхали, щоб перекривати дорогу, бо нас влада не чує. Експертиза пройшла ще 14 жовтня, тендер ніхто не оголосив. Ми вирішили перекрити трасу, щоб нас влада почула. Після радикальних дій батьків чиновники таки почули їх. І сьогодні ж, за півгодини до початку блокування траси, оголосили тендер. Заявлена вартість будівництва нового навчального закладу – майже 115 мільйонів гривень. Тендер оголошений, звичайно, на повну суму, але в цьому році, так як ми маємо виділених тільки 1,5 мільйона, то на 1,5 мільйона ми зробимо робіт. Розкриття тендерних пропозицій буде 23 листопада. Після того, думаю, нам треба 2 неділі, щоб використати тих 1,5 мільйона гривень. Цих грошей вистачить лише на фундамент. В обладміністрації наступного року обіцяють знайти всю суму. Батьків така відповідь не дуже заспокоїла. Вони погодилися пустити дітей до школи лише коли в село приїде будівельна техніка. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Волинська область.
У Києві вшанували пам'ять загиблих героїв у Другій світовій війні. Напередодні 75-ї річниці звільнення міста від німецько-фашистських загарбників депутати разом із представниками ветеранських організацій поклали квіти біля пам'ятників генералу Ватутіну та Вічної Слави. Політики також відвідали ветеранів-фронтовиків. І нам сьогодні, как и тогда, 75 лет назад, освобождая Киев, и сегодня нам нужна одна победа на всех. Победа над бедностью, нищетой, неадекватностью. Победа над теми, кто пытается сегодня и дальше разжигать войну и устраивать противостояние. Нам сегодня, как и тогда, нужно одно – мирное небо, единая, сильная и процветающая страна. Дах протікає, штукатурка усипається, каналізація несправна, гарячої води та опалення немає. У таких умовах живуть залізничники у гуртожитку у місті Чоп на Закарпатті. Хто у цьому винен, з'ясували мої колеги. Скільки не витирай підлогу на цій кухні, вона за годину знову буде мокрою, розповідає мешканка гуртожитку Ганна. Все треба міняти. Каналізацію, труби, всі, бо то тече, бо то дуже вже старий із-за того лише. То дуже вже старий. Може, старший, як я. Старі труби вже давно прогнили. Їх у гуртожитку не міняли 40 років, розповідають мешканці. Тож постійно протікають. А каналізація у багатоповерхівці не працює взагалі. То від початку гуртожитку все стоїть. Он, для прочистки цей, що є каналізаційної труби, вона навіть не закрита. І воно ж, звісно, якщо є напор, воно все витікає до гори. Немає у будівлі ані газу, ані обігріву. Ще й дах тече. Усі 300 пожильців – колишні або теперішні працівники залізниці. Ще кілька років тому споруда перебувала на балансі Львівської залізниці. Ще 2015-го її мали передати міській раді. Але, як розповідає голова об'єднання мешканців гуртожитку, сталася помилка. І на балансі у людей опинився сусідній будинок. Я приходила на сесію, просила депутатів, щоб визначили балансоутримувачі гуртожитка. Проголосували проти у зв'язку з тим, що гуртожиток залишився, як то кажуть, сам по собі. Тобто такої будівлі в ЧОПі на балансі ніде не існує. Через те, що будівля фактично аварійна, влада міста досі відмовлялась брати гуртожиток на свій баланс. І наполягала, аби жителі утворили ОСББ. Люди проти. Грошей привезти все до ладу в них немає. Нам у коментарі мер нарешті пообіцяв допомогти. Я дав лічне слово мешканцям, що я зроблю все для того, щоб зробити проєкт кошторисної документації. Ми її успішно зробили, є позитивний висновок, передбачаємо кошти на 19-й рік. Мешканці гуртожитку сподіваються, що обіцяні гроші таки виділять. І наступного року, бодай, питання водовідведення буде розв'язане. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. Екологічне лихо на півдні Одещини. Рік тому ми вже розповідали, стрімко падає рівень води в озерах, розташованих поблизу Дунаю. Тоді чиновники відреагували, проблеми почали вирішувати, але зараз знов забули і ситуація загострилася. У чому річ? Про це у матеріалі. Близько десятка озер біля Дунаю створюють єдину систему водойм. Вони пов'язані між собою річками, каналами для нормального водообміну. Але зараз більшість проток замулені чи перекриті. Іноді з незрозумілих причин. Ось це – шлюз між озерами Картал, Горлуй і Ялпук. Але існує він лише на паперах. Фактично це дамба, завалена камінням. Дунайська вода сюди просто не потрапляє. Зараз 90% в тростниках нету води. Она вся осталась на середине, а в камышах нету. Там погибает ондатра. Там этот малек остается там в этих озерцах, тоже погибает там. Через поганий водообмін озера заростають травою, рослинність гниє і осідає на дні у вигляді мулу. А тим часом багато населених пунктів беруть звідси питну воду. Жителі Ренійського, Ізмаїльського, Болградського районів просять про допомогу вже 2 роки, але чиновники не звертають уваги. В первую очередь шлюз нужно расчистить. Его завалили, не одна машина сюда была высыпана. Земли, камней. Вот жители села готовы сами это сделать, если дадут им на это добро. Зазвичай рослинність на озерах поїдають риби. Підприємства, які займаються виловом у промислових масштабах, мають поновлювати популяцію. Але, як кажуть місцеві жителі, ці господарства проводять зариблення лише на 10% від необхідних обсягів. Люди звернулися до опозиційного блоку. Якщо це
подтвердится, то однозначно они самостоятельно такое натворить не могли. Значит, органы власти, которые отвечают за это дело, они не контролировали, либо были в сговоре с этими людьми. Значит, и их нужно привлечь к ответственности, либо отстранить от должности. Процесс зарыблення контролює управління Держагентства рибного господарства. Всі обвинувачення тут відкидають. Мовляв, за усім стежить спеціальна комісія, до складу якої обов'язково входять не лише їхні представники, а й екоінспекції та місцевих органів влади. Кожна громадська організація може присутня бути при даному зарибленні. Якщо вони хочуть, вони можуть прийти, приїхати, подивитися весь процес від початку до кінця. І, я думаю, тоді вже всі звинувачення у них самі по собі відпадуть. Прості ж рибалки лише констатують, порівняно з минулими роками риби в водоймах помітно поменшало. Зараз заробляють, але дуже мало, тому що по кругу нашого озера дуже багато підприємств от таких, і треба заробляти побільше всього. Опозиціонери вже звернулися до керівництва регіону. Вимагають, по-перше, відновити роботу міжвідомчої комісії, яка контролювала водообмін на цих озерах. По-друге, встановити реальну популяцію риби і таким чином зрозуміти, чи є корупційна складова під час зариблення. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область. Скандал навколо української команди ігор нескорених. Учасники АТО звинуватили оргкомітет у покриванні спортсмена, який начебто не є учасником бойових дій. Про все розкаже Даніл Снісар. На змаганнях у Сіднеї боєць добровольчого батальйону. Маріуполець Олександр Білобоков виборов одразу дві призові нагороди – золото у греблі на тренажері та срібло у штовханні ядра. Під сумнів його участь у бойових діях поставили деякі учасники АТО та активісти. Оргкомітет змагань в Україні заявив, біографію учасників ретельно перевіряють, адже головна умова участі – отримання поранення під час бойових дій. Кожен учасник, кандидат до збірної, повинен був надати документи, які підтверджують його участь в операціях в зоні бойових дій. І документи про його травму чи поранення, яка була повинна бути набута в результаті виконання службового обов'язку в зоні бойових дій. Документи спортсмен оргкомітету надав. Про те, що Олександр Білобоков був у складі добровольчого батальйону, підтвердили маріупольські волонтери і військовослужбовці. Білобоков брав участь в бойових діях з слів офіцера головного управління розвідки, я тут наголошую на цьому, а не Збройних сил України. І саме головне управління розвідки звернулося до 8-го батальйону з проханням включити його як добровольця, який виконував завдання в секторі М. Ми отримали підтверджуючі документи від Української добровольчої армії за підписом начальника 8-го окремого батальйону. Був надісланий запит на роз'яснення на Українську добровольчу армію про те, що ми хочемо отримати більше деталей про обставини надання цієї справки та обставини отримання поранення Олександром Білобоковим. Активісти вважають, доказів, що Білобоков травмував руки у бою, немає. Це підтверджує медична довідка з лікарні у Маріуполі. Вказано, що зі слів пацієнта травма набута у побуті. Сам спортсмен каже, у травні 2014-го заявляти про будь-який зв'язок із армією було небезпечно, бо у місті тоді були бойовики. Тому у лікарні довелося збрехати. 25 мая, це була перша моя операція під руководством офіцера ВСУ, была там проведена там какая-то ошибка моя, произошел взрыв, но к чему привело это ранение обоих рук и ног. Ну, был эвакуирован морем. Информацию, которую я предоставил членам команды, она правдива. Готов работать с компетентными органами, чтобы это доказать. В оргкомітеті кажуть, ніхто із активістів із офіційними заявами та свідченнями до них не звертався. А пости у соцмережах не можуть бути надійним доказом. Проте обіцяють у ситуації все ж розібратися. Про санкції від організаторів міжнародного турніру поки не йдеться. Даніл Снісер, Геннадій Анікенко, подробиці, телеканал «Інтер». Лондон розцвів червоними маками. Мільйони британців купують значки з цими квітами і чіпляють собі на лацкани. Що це за традиція і чому саме восени, розповість Світлана Чернецька. Її величність королева, прем'єр-міністр та ще мільйони британців цими днями уквітчали свої лацкани червоними маками. Здебільшого це дешеві паперові значки, але є й з бісеру, тканини та металу. Їх можна купити чи не в кожному магазині, або на таких лотках. Дякую.
Гарного дня. Ціну на ці значки не встановлюють. Кожен дає, скільки вважає за потрібне. Близько 3 тижнів місто квітне червоними маками. Цій традиції вже понад 90 років. Так Британія вшановує полеглих у війнах. Ця традиція має велике значення для нашої країни. Це вже частина історії. Гадаю, що вона збережеться ще 100 років. Це потужний легендарний образ. Втім, червоний мак не лише вияв поваги і шани. Завдяки цим значкам створені робочі місця для ветеранів. На цій фабриці роками виготовляють маки. Пелюстка до пелюстки. Кожен робиться вручну. Щороку понад 7 мільйонів штучних квіток розвозять звідси по країні. Я відчуваю, що займаюся справою, якою можна пишатися. Усі мої друзі, яких я втратив за роки, це дуже важливо – зберігати пам'ять про них. Крім того, це велика благодійна акція. Усі гроші, вилучені з продажу значків, йдуть на потреби ветеранів. Наша робота – це не лише допомагати людям пам'ятати про загиблих, але й також підтримувати ветеранів, бо це дає їм можливість працювати, адже не завжди вдається знайти роботу. В країні наближається поминальна неділя. 11 листопада відзначають кінець Першої світової війни. І зазвичай з цього приводу проводять десятки акцій та влаштовують інсталяції. Та цього року усе ще масштабніше, адже вшановується сторіччя кінця Першої світової. У лондонському Тауері запалили 10 тисяч смолоскипів, а біля Вестмінстерського аббатства розстелили поле пам'яті. Тут 100 тисяч маків, кожен із особистим посланням до загиблих героїв. Загалом за час проведення акції пам'яті на благодійність збирають близько 50 мільйонів фунтів. Вони йдуть на психологічну та фінансову допомогу ветеранам та їхнім сім'ям. Світлана Чернецька, Сергій Дубінін, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер». Що робили антикварні машини у центрі Гаванни, за що нагородили Ніколь Кідман та як одна дівчина надихнула на перемогу цілу футбольну команду. Про це та інше у нашому огляді. Десятки антикварних автомобілів проїхали серед містям кубинської столиці. У Гавані такий автопробіг влаштовують щороку, і ретро-транспорт вже давно став її візитівкою. Організатори кажуть, цей заїзд – чудовий спосіб презентувати світові особливості кубинської культури. Подолав 3317 кілометрів у воді. Новий рекордсмен книги Гіннеса самотужки оплив довкола британських островів. Англієць Рос Еджлі стартував 1 червня. У дорозі його супроводжував човен, на борту якого відчайдух відпочивав і ночував. За 157 днів плавання він жодного разу не зійшов на берег. І ось нарешті фінішував у тій самій точці, звідки вирушив на рекордну дистанцію. В Лос-Анджелесі відбулася 22-га церемонія вручення премії Hollywood Film Awards. Її вважають символічним початком нового сезону нагороджень у кіноіндустрії, кульмінацією якого стає церемонія «Оскар» у лютому. Цього разу відзначили Ніколь Кідман за багатолітню творчість кіно. Найкращим актором визнали Х'ю Джекмана, який зіграв у фільмі «Як не стати президентом». Найкращою актрисою – Глен Клоуз за роль у фільмі «Дружина». А фільмом номер один стала стрічка «Чорна пантера». У Нідерландах під час футбольного матчу між місцевими командами Рінгсбурзь Бойз та Амстердам вибігла оголена вболівальниця. Її тіло прикривали лише тату, гольфи та кеди. В руках вона тримала прапор. Гру призупинили, але поліцію викликати не стали. Така оголена пауза настільки надихнула гравців Амстердама, що після відновлення матчу вони виграли в суперників з рахунком 6-2. Це всі новини на сьогодні. Приємного вам вечора та до зустрічі завтра.